Вітаю на відкритому. Зараз час новин. В студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться просто зараз. 25 тисяч захисних масок та стільки ж пар рукавичок. До лікарні імені Мечникова прибула гуманітарка з Піднебесної. Сигналізації у ліфті, камери відеоспостереження, датчики освітлення з детектором руху. У Дніпрі облаштовують розумні будинки. Реабілітація небом. На аеродромі у Майському атовці стрибали з парашутом. Ювілейний рік. Цьогоріч Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки Кам'янського відзначає одночасно три знаменні дати. Про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків COVID-19. Захворіли 6 мешканців Кривого Рогу та 2 Дніпра. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На Дніпропетровщині 1402 лабораторно підтверджені випадки коронавірусу. 1094 людини вже одужали. Натомість в Україні третій день поспіль коронавірусну інфекцію фіксують у понад тисячі людей. Загалом кількість випадків COVID-19 за час пандемії в країні наближається до 70 тисяч. Залежно від епідситуації, сьогодні регіони поділять на зелену, жовту, помаранчеву і червону зони. Про це заявив очільник МОЗ Максим Степанов. Визначати зони буде Центральна комісія техногенно-екологічної безпеки. При цьому з 1 серпня дитячі табори зможуть працювати тільки в регіонах зі сприятливою епідемічною ситуацією. В нас буде поділ на так звані 4 зони – зелена, жовта, помаранчева і червона. Робота дитячих таборів буде можлива в зеленій і в жовтій зоні, помаранчева і в червоній вона буде заборонена. До речі, думаю, завтра ми ініціюємо проведення комісії ТЕБ-ТНС для того, щоб ми центральної комісії ТЕБ-ТНС для того, щоб ми затвердили всі ці зони по всій країні, які ми визначили по показниках, які є в постанові уряду. До лікарні імені Мечникова прибула гуманітарка з Китаю. Це 25 тисяч захисних масок та стільки ж пар рукавичок найбільш ходового розміру. Свій внесок у гуманітарний вантаж зробили бізнесмени та пересічні китайці, які колись навчалися в Україні і таким чином захотіли віддячити. Не залишились осторонь і наші земляки, які зараз живуть у Піднебесній. Посилку зібрали швидко, кажуть представники української громади в Китаї. Але через карантинні обмеження та закриті кордони не змогли її відправити. Доставити все до України допомогли посольство України в Китаї та китайське посольство в Україні, які організували спецрейс. До Дніпра засоби індивідуального захисту привезли волонтери, які не один рік допомагають мечниківцям. Ми дуже вдячні китайській стороні, яка у такий важкий момент для власної країни, тому що епідемія в Китаї не завершилася, тим не менше поділилася з Україною. Це жест доброї волі, це прояв дружби Китаю по відношенню до України. І ми дуже вдячні Китаю за цю допомогу. Тут і перчатки, і маски, 25 тисяч масок для наших докторів, які працюють з ковід-больними, які працюють в поліклініці. Мы дружим с 2014 года, и все это время мы чувствуем помощь настоящих волонтеров, человеческую помощь, которая позволяет нам налаживать весь лечебный процесс. Очень благодарны вам, очень ценим помощь и надеемся, что мы будем дружить и дальше. В Україні завершилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року. У Дніпропетровській області 35 випускників отримали найвищі 200 балів. Про це повідомляють у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Випускники області відзначилися кращим результатом з математики, фізики, української мови та літератури, англійської, історії України, біології та хімії. Найбільше 200 бальників з математики. Володарі найвищих балів із ЗНО навчаються в Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Жовтих Водах. Загалом в Україні на 200 балів склали ЗНО вдвічі більше учасників, ніж в 2019 році. Максимальний результат з тестування отримали 447 випускників. Зростання успішності помітне в математиці, англійській та фізиці.
Перший в Україні. У Дніпрі при університеті митної справи відкриють ліцей міжнародних відносин. Вступити до нього можна з 8 класу. Для опанування на вибір учнів – 24 мови, жодного домашнього завдання і мінімум контрольних робіт. Для відпочинку від навчання на території закладу – басейн і тир. Про новітні умови освітнього процесу – далі в сюжеті. У Дніпрі запрацює ліцей міжнародних відносин. Тут робитимуть акцент на глибокому вивченні мов. Для опанування їх аж 24. Окрім української та англійської, на вибір учнів – польська та німецька. А в позакласний час можна вивчити корейську чи навіть хінді. Набуті знання діти закріплюватимуть з носіями мови. 13-річна Марія закінчила 7 клас і вже міркує про майбутнє. Планує пов'язати професію з мистецтвом. Переконана, має гарно володіти іноземними мовами, аби навчатись і працювати за кордоном. Пойти с уклоном на английский, тому що мені подобається його изучати. Я розумію, що це буде велике майбутнє, якщо буду свободно на ньому розмовляти. У ліцеї – модульна система навчання. Тут жодних домашніх завдань і мінімум контрольних робіт. Учні вивчатимуть матеріали самостійно, а на уроках задаватимуть запитання вчителю. Син Інни захоплюється історією. Матір каже, стандартна система освіти не дозволяє йому приділяти достатньо часу улюбленому предмету. Все через надмірність домашніх завдань. Я дивлюся, що в школі уже не получится так углубленно, а здесь модульная система, то есть они познают очень много, и детям интересно. Ну, мені кажеться, що це будущее за таким образованням. Готуватимуть у стінах ліцею і до університетського життя. Учні разом зі студентами вишів розроблятимуть наукові проєкти. Ліцеїсти вивчатимуть підприємницьку справу і перейматимуть досвід бізнесменів. Для відпочинку від навчання на території закладу облаштували басейн і тир. У нас нема авторитарного підходу від боку викладачів. У нас всі діти та викладачі – це партнери. У нас відсутні батьківські комітети, у нас відсутні такі розуміння, як збираємо кошти на щось, бо нам не вистачає. Ні, у нас діти навчаються, викладачі вчать. Вступити до ліцею можна до середини серпня. Зелене світло для учнів 8, 9 та 10 класів. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Розумний будинок. В Дніпрі будинки ОСББ та ЖБК облаштовують технологічними елементами – як ззовні, так і всередині. Йдеться про сигналізацію у ліфті, камери відеоспостереження та датчики освітлення з детектором руху. Крім того, датчики здатні фіксувати затоплення у підвальному приміщенні та дим на технічних поверхах. Один з прикладів розумного дому – ОСББ «Зоряний». Родзинка багатоповерхівки на 187 квартир, система доступу до під'їзду та ліфтів. Одним ключем можна відчинити двері під'їзду та прикласти у ліфті, щоб піднятися. Як до двері доступ, якби хто має ключ до вхідних під'їзних дверей, він проходить вільно. А у ліфтах у нас ще якби є така друга функція – це якщо боржник, то він на ліфт не поїде, а піде пішки. Елементи розумного будинку дають впевненість та комфорт для співвласників, і ми радимо це влаштовувати навіть поетапно. По-перше, починаючи з елементів освітлення енергоефективного та вимкнення автоматичного та вимкнення їх, що дає економію, і наступний йти вже до вдосконалення там камер відеоспостереження, датчиків ловлення, там задимленості. Їдальні, кафе, європейські санвузли та сучасні спортзали. В Дніпрі капітально ремонтують навчальні заклади. Розпочали з тих, де кількість учнів – тисяча і більше. Санвузли та їдальні реконструюють комплексно, замінюють комунікації та обладнання. У приміщеннях нові сенсорні рукомийники, сушарки та окремі кабінки. А стіни розфарбовані у яскраві кольори. Про трансформації освітнього простору – далі в сюжеті. Їдальня та санвузли були найбільшим головним болем 99-ї школи на житловому масиві Тополя. Тож реконструювали їх комплексно. Замінили комунікації, зробили капремонт приміщень. В їдальні ще тривають оздоблювальні роботи. Планують завершити до кінця серпня. Натомість капремонт санвузлів вже позаду. Тут обладнали індивідуальні кабінки, встановили зручні рукомийники і підвели до них гарячу воду. Відбулася повна реконструкція туалетів, створені спеціальні кабінки для дітей, встановлені сенсорні приймачі для води, сушилки для рук. Тобто все це вже працює і готове для того, щоб ним користувалися діти.
Капітально відремонтували вбиральні та шкільну їдальню і в 31-й школі Дніпра. Оновили і спортивну залу. Такий ремонт вперше з початку введення навчального закладу в експлуатацію. Тож фізкультура була не в радість, кажуть батьки школярів. Але з 1 вересня все зміниться. Спортзал був у ужасному стані. І молодші діти, старші діти займаються наверху, а молодші в цьому залі. І бігає по полу, у діток провалювались ножки. И были даже такие царапки на ножках, и еще они были искусаны комарами из-за того, что здесь было подтапливание. И вдруг действительно началась реконструкция этого спортзала, с нее все и началось. Хочу сказать, что сделаны даже больше, чем мы ожидали работы. А у школи номер 54 на житловому масиві Парус діти та педагоги радіють новій їдальні. Ремонту цей навчальний заклад не знав понад 40 років. Тому, коли взялися за реконструкцію, повністю перебудували і санвузли. Облаштували навіть окремий туалет з тактильною плиткою для дітей з особливими потребами. Зараз приміщення не впізнати. Вони сучасні і практичні. Було відремонтовано приміщення перед їдальнею, тому що тут діти мають помити руки. І була відремонтована обідня зала. Було зроблено капітальний ремонт стін, стелі, підлоги, замінено меблі, замінено вікна. Дітям дуже сподобалося. Сучасна їдальня, вони її називають навіть рестораном або кав'ярнею. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Карантинні рослини вбиває наука. У Дніпрі тестують новий біохімічний засіб проти амброзії. Він вітчизняного виробництва і поки що його тестують на невеликій території, аби перевірити дієвість. Як проходило випробування, бачила наша Вікторія Вахрушина. Кілька пшиків і амброзії гаплик. У Дніпрі тестують новий засіб, який зможе боротися з карантинною рослинністю. Дебютне випробування на вулиці Гаванській. Задля безпеки спеціалісти огородили територію сигнальною стрічкою. Проте запевняють, приводу для занепокоєння жодного. Це не агрохімікат. Він безпечний як для навколишнього середовища, так і для людини, а також і для тварин і всіх інших живих організмів. Основу складають препарати магнієвої сполуки. Також сюди додається стабілізатор, вітамінний комплекс. І в цілому цей препарат є екологічно безпечним. Випробування препарату проводили 3 роки. Він пройшов низку тестувань і його походили в Національній академії аграрних наук. Засіб має екологічний паспорт, висновок санітарної епідеміологічної експертизи та екологічно безпечний, зазначають виробники. Наша цель – це показати ефективність препарату, показати, що він воздействує виключно на амброзію і не затрагує ніякі інші культури. Ми вже на наступний рік, можливо, будемо прорабатувати якийсь регламент його використання. Можливо, буде запланована якась програма. Першу реакцію амброзії на новітній засіб можна помітити вже за 15 хвилин. Рослина починає в'янути. А от чи згинула вона остаточно, можна буде побачити вже за кілька тижнів. За словами спеціалістів, ідеальний період для обробки території від алергену – червень і до кінця липня. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». То пече, то дощить. Погода цього літа демонструє свої примхи. Стовпчики термометрів то показують 35, то різко показники знижуються до 20. Такі температурні коливання – стрес для організму людини, попереджають лікарі. Перш за все, від цього страждають люди із серцево-судинними захворюваннями, діти та вагітні. Серед проявів – головний біль, запаморочення, пониження тиску та зниження імунітету. Щоб убезпечити себе, лікарі радять вдягатися по погоді, вживати необхідну кількість рідини та раціонально харчуватися. Це повинна бути збалансована кількість овочів і фруктів, а зараз сезон всього цього, то будь ласка, споживайте, і це тільки буде позитивно для вашого здоров'я, для вашого шлунку, для вашого кишківника. Це достатня кількість білків, це м'ясо. І не якась там курятина нашпігована, Бог знає чим, а це червоні сорта м'яса. Шість років трагедії під Шахтарськом на Донеччині. 31 липня у Дніпрі вшанували пам'ять загиблих бійців 25-ї повітряно-десантної бригади.
На алею героїв поблизу облдержадміністрації із квітами прийшли родичі, побратими і небайдужі мешканці міста. За один день, 31 липня 2014 року, під Шахтарськом було вбито 24 десантники. Бійців розстріляли із танка бойовики, коли захисники забезпечували вихід української колони. Завдяки їм вдалося врятувати чимало поранених і техніки. Втім, самі бійці пішли в небо. Загалом впродовж запеклих боїв під Шахтарськом з 26 по 31 липня полягли 33 десантники з Дніпропетровщини. Я завжди приходжу на такі заходи, навіть якщо я не знаю особисто людей, які загинули. Ну, це святе місце для кожного дніпрянина. Тут не буває випадкових заходів. Тут завжди місце, де ми приходимо, згадуємо хлопців. Першу неділю серпня в Україні – День повітряних військ ЗСУ. Цей вид Збройних сил існує з 2004 року. Його створили, об'єднавши військово-повітряні сили та війська протиповітряної оборони України. А згодом запровадили і професійне свято військовослужбовців повітряних сил. Цьогоріч бійці відзначатимуть його 14-й рік поспіль. Напередодні військове керівництво привітало особовий склад повітряного командування «Схід». На сьогодні повітряні сили являються головним носієм повітряної могутності нашої держави, майбутнім стримуючим фактором, який не дозволив зробити поширення російської агресії і ескалації. І являються боєздатним видом Збройних сил, який це доказав на початку 2014 року. У Дніпропетровській області добігла кінця призовна кампанія «Весна-2020». Про результати та особливості цьогорічного призову та про плани на осінь розповідає офіцер Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Доброго дня. Вітаємо вас, Андрій. Дякуємо, що завітали на відкритий. Які особливості весняної призовної кампанії? В цій кампанії дуже було зрозуміло тяжке питання по переносу самої кампанії. Звісно ж, саме головне – це коронавірусна пандемія. Що стосується цих всіх проблем, звісно, ми впорались. У нас не було випадків з обласного зборного пункту відправлення захворівших юнаків. У нас попередній тест на коронавірус вони проходили і в районних центрах комплектування, і потім скринінг температурний був в області. Маленькими групами відправлялись з області. Це додало нам дуже велику кількість роботи, але, звісно, ми уберегли від поширення коронавірусної хвороби всіх юнаків, і вони зараз з радістю служать в навчальних центрах, проходять перепідготовку, і скоро вже будуть розподілені в частини. А скільки призовників з Дніпропетровщини поповнили лави Збройних сил України та інших військових формувань? Ну, як завжди, Дніпропетровщина – лідер в Україні по призову. У нас 1520 юнаків загалом пішло служити. Із них 720 пішли в Збройні сили України, 605 юнаків пішло до Національної гвардії України, 150 юнаків – до Державної прикордонної служби України, ну, а також 45 – до Державної служби спеціального транспорту України. А скільки цьогоріч служитимуть строковики? Строковики цього року будуть служити ті, що мають вищу освіту – 12 місяців, ті, що не мають вищої освіти – середню, ті будуть служити 18 місяців. А чи багато в цьому році уклоністів? Та що їм за це буде? Дуже гарна тенденція. От з кожним роком все менше і менше уклоністів. Згідно чинного законодавства, стаття 335 Кримінального кодексу України, всі, хто уклоняється від призову, будуть засуджені, ну, за рішенням суду. Да, або це умовний строк, або заключення, позбавлення волі від 3 до 5 років. Минулого року, от наведу вам приклад, було 100 у нас ЄРДР відкрито по цій статті, з цього року вже 44. А які наразі в молоді є варіанти, які з якихось причин не хочуть або бояться проходити строкову службу? Варіанти тільки законні. Згідно 352 постанови Кабінету міністрів України, ми знаємо, що ті юнаки, в яких є
одна дитина до 3 років, вони до 3 років в них є відстрочка від служби. Якщо двоє або більше дітей, вони також уже не призиваються. Ну і зрозуміло, що за станом здоров'я, за морально-психологічним станом, якщо в них є противопоказання, підтверджені актами з медичних закладів, то зрозуміло, вони також не будуть служити. Ну і ще, звісно, студенти. Потрібно про них не забувати, студенти денної форми навчання. І ще які є варіанти, щоб не служити строкову службу, це навчання в вищих військових навчальних закладах. Якщо юнаки закінчили школу, вони можуть вступити до вищого військового навчального закладу, і строкова служба їм уже не загрожує. А коли почнеться наступна призовна кампанія, і з якого ж все-таки віку потрібно йти до армії? З 18 чи з 20 років? Во всіх документах в законі України про військовий обов'язок військову службу визначено з 18 до 27, а також указ президента на цей рік уже також визначено, що з 18 років до 27 всіх потрібно призивати до настрокову військову службу. А до яких нововведень готуватися майбутнім призовникам? Нововведень ніяких особливо немає. Звичайно, що якщо буде продовжено карантин, то будуть також і відправки групами, також будуть масочні режими, також буде здача тестів, і експрес, і ПЛР, і інших на коронавірус. Ну і зрозуміло, що одне нововведення – те, що буде зараз не дуже великий розрив між призовами. Зрозуміло, що от уже в жовтні ми будемо юнаків відправляти також до військ. Так що ті, хто зараз, можливо, десь там не встигли прийти добровільно, ми, будь ласка, всіх запрошуємо. У них є можливість виконати свій обов'язок. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Дуже дякую. Сьогодні говорили про підсумки призовної кампанії 2020. Розповідав офіцер Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Реабілітація небом. На аеродромі у Майському атовці стрибали з парашутом. В такий спосіб бійці не тільки позбуваються спогадів про війну і призвичаються до мирного життя, а й готуються до міжнародних змагань і гри нескорених. Вільний політ українських захисників бачили й журналісти відкритого. На обличчях спокій, у душі легке хвилювання. На аеродромі в Майському 15 атовців готуються підкорити небо. Чекає свого польоту і Олександр. Не страшно, я просто переймався, що не ти будеш керувати, а хтось буде керувати. І ти бачив на воздухі, якось чуть-чуть нервуюсь. А ось атовець Сергій каже, не бентежиться. Ділиться, такі зустрічі з побратимами не тільки допомагають відволіктися від спогадів про війну, а й згуртовують. Нагадаю, що це збирає хлопців гуртом. Ми міряємося, хто краще реабілітувався, хто краще займається. Хлопці там розмовляють про якісь досягнення, і це взагалі добре. До стрибка лічені хвилини. Перед кроком у безодню – інструктаж. Перша команда руками взяти вот эти вперед. Раз, два. Окей. Вторая команда. Голову наклонить назад и положить на плечо и силу. Вот такие руки. Наклоняем назад. Літак здіймається у повітря. 20 хвилин польоту на висоті більш ніж 4 кілометри. І ось крок у безодню зроблено. Тільки торкаються поверхні землі, емоцій не стримують. Це состояние абсолютного щастя. Я вам серйозно говорю. Тобто, викид адреналіна, ти вот это вот все пролетел, потом столько с высоты увидел, все хорошо приземлился. Блин, ти повністю щасливий чоловік. Повністю щасливий чоловік. Це бомба, реально. Ну, психологически это все круто, блин. Все проблеми улетають сразу. Політ на висоті пташиного польоту – частина обласної програми з психологічної реабілітації бійців. Прыжки з парашутом – це підготовка, це реабілітація, це спортивні тренування, це підняття духу, такого бойового, потужного, мужнього, тому що ми область форпост, ми область мужніх людей, у нас найбільша кількість ветеранів в Україні – це 27 тисяч. У такий спосіб бійці не тільки призвичаються до мирного життя, а й готуються до міжнародних змагань ігри нескорених. Критеріями відбору були не тільки спортивні результати. Спортивні результати насправді мали лише 10% ваги. Більш вагу мали особиста історія ветерана, чому він хоче брати участь, яку реабілітаційну роль матимуть ігри в його історії, рівень дисципліни, мотивованості, наскільки він хоче займатися дійсно спортом і брати участь у серйозних тренуваннях, і його етичність.
Міжнародні ігри нескорених мають відбутися влітку 2021 року в Газі. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Сезон ювілеїв в Театрі Кам'янського. Цьогоріч Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки відзначає одночасно три знаменні дати. Чим буде дивувати глядачів та як готувалися до нового театрального сезону, знає наша Дар'я Пшенична. Історія музично-драматичного театру імені Лесі Українки в Кам'янському почалася ще в далекому 1889 році, коли на цьому місці працював металургійний завод. А вже за рік тут звели народну аудиторію. За часів Другої світової ця будівля стала осередком театрального життя міста. Перший професійний театр в 41-му році, коли почалася війна, був евакуйований до Казахстану. А тут, в Дніпродзержинську, почав діяти український драматичний театр. Дуже швидко, було набрано туди акторів, робітників театру. Чому? Тому що люди намагалися укритися від заслання до Германії, на роботу до Германії, таким чином поступаючи на роботу в театр. Наразі театр Лесі Українки відзначає одночасно три знаменні дати. 120 років тому була зведена нинішня будівля театру, 85 років тому засновано перший професійний театр і 40 років виповнюється нинішньому театру. Та Кам'янське – незвичайне місто, промислове місто, де працює багато заводів, де багато працівників займаються такою важкою фізичною працею. Але ми створюємо всі умови для їх відпочинку. І такою цікавою родзинкою нашого міста є театр, академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки, який в цьому році святкує декілька ювілеїв. Вже сьогодні у театрі стартує новий 41-й виставковий сезон. Для глядачів актори підготували чимало сюрпризів. Один з них – вистава, присвячена жінці, чиє ім'я носить театр. Вистава називається «Цілую Леся». Це присвячено Лесі Українці, видатній українській письменниці, драматургу, яка залишила після себе велике таке творче надбання. І ми хотіли б розповісти про людину, чиє ім'я, власне, носить наш театр, чим саме вона така славетна, але наша одна із, можливо, головних таких місій – це розповісти про неї як про людину. Розкривати Лесю Українку не як письменницю і революціонерку, а як тендітну жінку буде заслужена акторка України Марина Юрченко. Ділиться, довелося перечитати майже всі твори поетеси, аби краще вжитися у роль. Хочеться поділитися цими знаннями зі зрителями. Вот пусть, конечно, очень сложно вместить всю жизнь в небольшой спектакль. В принципе, практически нереально, поэтому, но мы стараемся и как-то будем надеяться, что зрители смогут прочувствовать в какой-то мере всю ее жизнь, понять, как она жила. Вистава буде чергуватися із танцювальними сценами, які витворять актори балету. Обіцяють передати і душевний драматизм, і психологізм Лесі Українки. Хочеться спати. Я пам'ятаю той день, коли пішов до пехви далеко. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Спортсмени Дніпропетровщини здобули 38 медалей на чемпіонаті України з тайландського боксу, який пройшов в Одесі. В командну скарбничку додалися 13 золотих, 11 срібних і 14 бронзових нагород. На змаганнях, які стали першими після карантину, боксери посіли друге місце. Наразі набирають спортивну форму на тренуваннях і готуються до нових стартів. З чемпіонами поспілкувався і наш В'ячеслав Куліш. 9-річний Владислав Грицай до сих пір вражений вдалим виступом на чемпіонаті України в Одесі. Хлопець вперше поїхав на всеукраїнські змагання і завоював золоту медаль. Юний чемпіон згадує, свого суперника одесита переміг у вирішальному бою. Я бився з одесинцем, який займається в Одесі. Змагання пройшли добре, мені все подобалось. Всі відбилися добре. Мені вдалося побідити за счет сили і швидкості ударів. А ось 15-річному Артуру Решко трохи не вистачило до золотої нагороди. У фіналі хлопець поступився досвідченому бійцю з Одеси. Втім, спортсмен не засмучується і каже, набув цінного досвіду. Участвували ще дуже-дуже хороші
бойцы, которые уже объездили почти весь мир. У них очень большой опыт, и было очень интересно наблюдать за их боями. На чемпіонаті в Одесі за медалі змагалося 300 боксерів із 18 областей України. У результаті запеклих поєдинків дніпровські спортсмени вибороли 13 золотих, 11 срібних та 14 бронзових медалей. Це гідний результат, констатують тренери. У нас команда була зібрана велика, 12 чоловік. И ребята заняли как и первые места, и вторые, и третьи. Кто-то вообще поехал для опыта, для того, чтобы понять, как это чемпионат Украины, потому что турнир был очень большой, было 300 человек участников, были самые топовые, самые сильные. И из этого всего мы как бы довольно достойно выступили и представили наш город и нашу область. Чемпіонат України в Одесі став першою перевіркою сил дніпровських боксерів після карантину. Зараз спортсмени у домашніх умовах готуються до наступних відповідальних стартів. Незабаром у Запоріжжі – всеукраїнські змагання серед юніорів, а вже восени – Кубок України. В'ячеслав Куліш, Денис Крикос, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам завжди бути чемпіонами в будь-якій справі. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі. We'll be right back.